Эштиль не мог зайти на дизайн Майами. Давайте ко мне стену. Зайдем на выставку и посмотрим, чем нас могут удивить дизайнеры со всего мира. Дизайн Майами – таку назву має глобальний світовий форум, що у своїх виставкових залах збирає докупи найзаможніших колекціонерів, найвпливовіших галеристів, найбільш популярних художників і творців сучасного мистецтва та найзубатіших критиків і журналістів цієї галузі. Що всі вони тут роблять? Розглядають, спілкуються, купують, діляться враженнями та добре відпочивають. Адже за визначенням самих організаторів, дизайн Майами не стільки спеціалізована виставка, як масштабне та видовищне дизайн-шоу із яскравою програмою, вражаючими інсталяціями та щільно розписаним графіком подій. Дизайн Майами трохи молодший за свого побратима із сусіднього павільйону ярмарку «Майами Арт Базель», про який ми розповідали у минулій програмі. Основним напрямком експозиції «Дизайн Майами» є різноманітні предмети меблів. Неповторні аксесуари. Та цікаві дизайнерські рішення для інтер'єрного оформлення сучасних осель. Таким чином, кожен представлений експонат, окрім оригінальності та власної концептуальності, також повинен мати неабияку функціональність. Разом із тим, прейскурант цін «Майами Дизайн» не менший, а подекуди і в кілька разів перевищує вартість арт-базелівських експонатів. За деякими підрахунками, цього разу у форумі прийняли участь 37 галерей із 10 країн світу. Що представили на своїх стендах роботи одразу декількох окремих авторів або дизайнерських студій. На думку експертів, цього року галереї зробили ставку саме на предмети прогресивних молодих дизайнерів. Тож давайте трохи ближче познайомимося із цікавинками сучасного дизайну, що з'їхалися до Майами. На форумі були зібрані як комплекти меблів, так і чимало аксесуарів та предметів інтер'єру. Ось, наприклад, чудернацький дизайнерський годинник під назвою «Клок-клок» від Нью-Йоркської галереї. Власне, ця модель демонструє, як стрілки 24 різних годинників на мить завмирають, показуючи один час, наче на електронному табло. Цікавими були дизайнерські рішення у вигляді ширм і перегородок. Як, наприклад, річ під назвою «Містичний сад» від дизайнера Начо Карбонелла. Привезли до Майами чимало голограмної 3D-графіки. Із настільки чітким та реалістичним відеоартом, що здавалося, це справжні риби пливуть у справжніх морських хвилях чи акваріумі. А різнокольорові метелики наче за мить розлетяться просторами виставкових зал. Повертаючись до меблів, хотілося би також відзначити найбільш цікаві експонати. –
Наприклад, одна із міланських галерей представила з-поміж інших крісло індійського походження, зібране із металевих горщиків, у яких готують чи зберігають їжу. Справжнім арт-відкриттям виставки стали меблі, що виготовлені із комп'ютерних мікросхем. Але у Майамі були представлені і арт-об'єкти та предмети меблів із натуральних матеріалів. Ці дизайнерські експонати із Кореї. Зокрема, виготовлені із натуральних перламутрових мушель, і дерева. Вражають формою та природними орнаментами. Жодна світова виставка не обходиться і без творінь лондонського архітектора датського походження Матіаса Бенксона. На думку поціновувачів із Майамі, його роботи більше схожі на витвори мистецтва, ніж на предмети промислового дизайну. Майже усі присутні ЗМІ не оминули своєю увагою стенд, що став результатом співпраці відомої у світі дизайну Марії Перге та не менш відомого фешн-бренду Fendi. Інсталяція мала назву «Метаморфози» і була створена переважним чином із нержавіючої сталі. А меблі, що доповнювали цю композицію, вдало зафіксували у своєму дизайні рідкі властивості сталі та техніку дерев'яної мозаїки, що має назву «Маркетрі». Тоді як хутряне оздоблення додало сучасному кріслу зіркової гламурності. Багаточисельною за кількістю приладів була і світлова експозиція. Люстри та торшери – найдивовижніших концепцій із найрізноманітніших матеріалів вражали свідомість усіх відвідувачів. Тут можна було зустріти і сплетіння оптоволоконних ниток, і текстильні абажури, і навіть люстру із справжніх окулярів. Прикладом прогресивного дизайну стали футуристичні світильники у вигляді капсул. Одні з них мали напівматові, напівпрозорі колби. Іначе дихали світлом зсередини. Плафони других містили у собі рідину, на поверхні якої завдяки спеціальній фарбі та тонкого лазерного променя вимальовувалися різноманітні узори. We'll be right back.
Але найбільш масштабною була інсталяція Сваровські, яку для відомого бренду кристалів створив бразильський архітектор Гільєрмо Торрес. Усередині цих пластикових труб засипані дрібні кристали, а поєднуються вони між собою багатогранним кріпленням із дерева. До речі, думки оглядачів щодо цієї композиції розділилися. Одні говорили, що це мангровий ліс, інші ж вбачали у ній молекулярний ланцюг. На думку знімальної групи F-Style, сучасний дизайн є настільки концептуальним, що кожен може відкрити у ньому свій власний погляд на речі. А для того, щоб остаточно не загубитися в арт-трендах, наразі пропонуємо повернутися до класичного інтер'єру сьогоднішньої програми.